Доброго дня. А можна запитання, пане Так, Дмитре? Будь ласка, вітаю вас. Вітаю. Підкажіть, будь ласка, чи будемо ми підписані до якогось то курсу в Moodle, тестування? Да, обов'язково все буде. У нас вже наразі готується цей курс Moodle. Ну, все по порядку. Все по порядку. Організаційні моменти ми вам повідомимо більш детально. Ага, ну добре, добре, зрозуміло. Я так, взагалі, для власного розуміння, як це буде. Я вже була слухачем, коли ще тільки стартував Жан Моне, лектором був Матюшенко Ігор Юрійович, Резніков, Шалом, Чичина Ольга Андріївна ще тоді. І у них зрозуміло. Взагалі-то мені, як то, ясно-понятно, да, як це все відбувається, тому уточнила. Дякую вам. Зараз, колеги, друзі, я долучу всіх охочих до нашого модулю. Ну і, звісно, почнемо вже за хвилиночку нашу роботу. Охочих сьогодні багато. Так, ну, здається, всіх долучив. Ну, кілька таких організаційних моментів. Ну, і вступ такий невеликий. Ви знаєте, що сьогодні стартує модуль Моне, який присвячений якраз бізнес-моделям сталого розвитку. Модуль міждисциплінарний, тобто він пов'язаний, звісно, ну, як ви розумієте, з економікою, з екологією, частково з історією. І сьогодні ми розпочнемо цей модуль якраз з історичного, ну, з історичної частини. Я вам хочу дати, ну, таке розуміння, от як в Європі змінювалося, з'явилося загалом поняття «сталий розвиток», як ця концепція на практиці почала реалізовуватися. Я хотів вам розповісти про те, от як, ну, загалом та в Європі розвивався бізнес і як він був пов'язаний потім зі сталим розвитком, як з'явився цей зв'язок між сталим розвитком і бізнесом. Ну і, звісно, мені б хотілося б розпочати свою лекцію, та от таку з того, що, ну, трішки вас розважити, да, ментіметром. Дивіться, зверніть увагу, що в чаті у вас з'явилося... Тільки, колеги, я дуже прошу, вимкніть мікрофони, будь ласка, добре? Мікрофони, якщо можна. Якщо що, ви можете самі вимкнути. Так, я дуже дякую. Так, вельмишановні друзі, у вас наразі в чаті з'явилося посилання. Зайдіть, будь ласка, за ним. А це ментіметр, звичайно, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Ну, або зараз на екранах ви побачите QR-код, за яким ви так само можете знайти. От. Що я хочу від вас? Да, це просто така от... ну, не, як то кажуть, затравочка, да, і ми сьогодні з вами дізнаємось, ну, які ж у вас асоціації з таким поняттям, як сталий розвиток. Тобто, в принципі, що таке бізнес, що таке, там, навіть бізнес-моделі, я думаю, що більшість із вас уявлення мають, і мої, якби, колеги, да, економісти, вони більш детально вам про це розкажуть, але от мені б цікаво дізнатися, як ви
Ну, як ви розумієте, таке поняття, як сталий розвиток. Напишіть, будь ласка, кілька-три, там, якщо бути точніше, да, своїх асоціацій з таким поняттям, як сталий розвиток, за цим QR-кодом. Так. Ну, я сподіваюся, що у вас все виходить. Ми ж українською маємо писати, не англійською. Так, да, да, давайте домовимося про мову, да, українською, щоб всі, ну, однаково писали. Тобто одним поняттям, ну, в крайньому випадку двома словами. Ну, і зверніть увагу, як змінюється ця наша хмарка, як вона наповнюється. Я бачу, що це споживання ресурсів, да, дуже багато. Екологія, да, в першу чергу. Зверніть увагу, чим більше у вас асоціацій, ну, з певним словом, тим більше це слово буде у вас на екрані. Да? Тобто найбільше зустрічається згадок про екологію. Ну, це, в принципі, правильно. Да? Тобто, очевидно, що наш курс буде пов'язаний з екологічними проблемами в значній мірі. Ну, але сьогодні я більш детально вам розкажу про те, що собою загалом представляє сталий розвиток, як визріла ця концепція, як вона розвивалася. От. І я думаю, що ваші асоціації після нашої лекції вони зміняться, тобто вони не будуть такими, якими вони були. Ну, можна вже підводити певні підсумки, дивіться. Бачу, що дуже багато з вас асоціюють, ну, поняття «сталий розвиток» з інноваціями, ну, і це абсолютно правильно, з таким поняттям, як баланс, так само. Ну, екологія є таке, та стабільність, перспективність бачення. Такі от у вас асоціації, ну і в принципі з усіма цими асоціаціями можемо погодитись, це абсолютно правильно. От. Ну, але от бачите, ті, які на узбіччі, так би мовити, згадки, вони не часто зустрічаються, але вони теж дуже цікаві. Це стратегія, наприклад, технологія, майбутнє покоління, новаторство, це абсолютно справедливо. Ось такі от у вас наразі асоціація. Ну, давайте переходити до нашої лекції. Я для вас підготував таку невелику презентацію. Ну, по-перше, хочеться мені показати оцей зв'язок між, як то кажуть, сталим розвитком і таким поняттям, як бізнес. Та, ну, загалом, часто густо, да, от підприємництво і бізнес, ну, вважаються такими синонімічними, да, поняттями, але разом із тим, дещо вони відрізняються між собою. От я вам лишив таке посилання для того, щоб ви ознайомились, да, з цим, як відрізнити між собою ці поняття. От якраз бізнес – це справа, заняття, підприємництво, економічна діяльність, яка направлена на досягнення певних результатів, ну, в першу чергу отримання прибутків. І от як оцей бізнес, як бізнес прийшов до, ну, до цієї концепції сталого розвитку. А от як можна цю діяльність, бізнес-діяльність було поєднати зі сталим розвитком. Да? Оце от якраз і є завдання основне нашої лекції. Ну, а спочатку хочу вам сказати, що загалом, ну, підприємництво і бізнес, ну, історично, якщо говорити про Європу, він йде в епоху середньовіччя. Саме там були купці, торговці, ремісники. От, місіонери, які якраз представляли собою, ну, цих підприємців, бізнесменів, які, ну, свою діяльність націлювали на те, щоб отримати прибуток.
отримати прибуток. Вони могли займатися торгівлею, ну, наприклад, торгівлею між різними регіонами Європи. Це було дуже небезпечно, це було ризиковано, і завжди цей підприємець, бізнесмен, да, він завжди ризикував своїми статками і навіть своїм життям. Ну, скажу, що нерідко, будучи власниками засобом виробництва, підприємці саме трудилися в своїх там цехах, мануфактурах, які вони відкривали. Тобто, безпосередньо вони і займалися цим бізнесом. Да? От приблизно така от була реальність. Ну, скажу, що в яких регіонах Європи в епоху середньовіччя розвивався найбільш активно бізнес або підприємництво. Тут слід згадати в першу чергу Італію. Там найбільш гарні умови, ну, для розвитку бізнесу сформувалися наприкінці епохи середньовіччя або в епоху, ну, або в епоху пізнього відродження. Ви знаєте, що саме там розвивалася активна підприємницька діяльність, там були невеликі держави, які займалися, наприклад, транзитною торгівлею, і прибутки, які здобували підприємці на цій транзитній торгівлі між Сходом і Заходом, вони часто густо вкладали в промислове виробництво, відкривали свої цехи, мануфактури. Ну, а потім ця підприємницька діяльність починає розповсюджуватися в Європі саме завдяки італійським підприємцям, купцям. От відкриваються перші підприємства, ну, наприклад, на півночі Європи, наприклад, у Фландрії, наприклад, Нідерландах. Поступово Європою шириться, да, ця підприємницька ця активність. В одних країнах вона розвивалася більш активно, в деяких країнах менш, але тим не менш, ну, цей процес йшов в Європі. Да, десь середини 17 століття з'являється акціонерний капітал, організовуються акціонерні товариства. Ну, і перші такі акціонерні компанії виникли в сфері, звісно, міжнародної торгівлі. Це була найбільш така прибуткова сфера. Ну, найперша була, наприклад, англійська торгівельна компанія з Московією. От це ще середина 16 століття. Потім з'являється, наприклад, індійська торгівельна компанія, да, голландська Ост-Індійська компанія, всі ці компанії, наприклад, до Гудзонової затоки. Тобто ці компанії, ну, фактично користувалися монопольним правом на торгівлю з певним регіоном світу. Ви знаєте, що саме цей період починається, ну, верніше, йде повним ходом, да, набуває обертів процес колонізації європейськими країнами різних територій, різних континентів, в тому числі азійських територій, в тому числі американських, да, і саме от монопольним правом на торгівлю з певною країною або з певною територією, відповідно, і мали ці компанії, ті європейські компанії, які активно, ну, активно займалися, ну, монополізували цю справу, активно отримували з цього величезні такі надприбутки. Потім десь приблизно вже в 17 столітті з'являються і перші акціонерні банки. Знаєте, що банки були потрібні для, ну, до цього, якби кредитування було в Європі розвинуто, але воно не було таких, не мало таких широких масштабів. І це, звісно, були такі ростовщики, да, от, які давали взайми там різним підприємцям. Ну, але поступово, да, ця практика, вона набула більш організованого масового характеру, і поступово з'являються перші акціонерні банки. Наприклад, перший із них – це англійський банк, Банк Шотландії. Це теж вид бізнесу, ви знаєте, да, вже пов'язаний з фінансовою сферою. В кінці 18 століття, початку 19 століття акціонерна форма організації банківської справи отримала широкий розвиток багатьох країн. В цей період власність раніше існуючих великих сімейних фірм почала роздаватися на сотні тисяч паїв вкладників, власників акцій. Все це розширювалося, ну, і поступово, будемо казати так, що формується великий бізнес і дрібний бізнес, середній бізнес. Да? І фактично будемо казати, що бізнес, ну, набуває, ну, в Європі, він стає таким більш різноманітним. Да? Тобто тепер фактично ми бачимо велику кількість різних підприємств, різних масштабів. Ну і скажу, що це, звісно, таке різноманіття, воно закріпилося, наприклад, в 19 столітті. В 19 столітті це, правда, епоха дуже стрімкого розвитку бізнесу в Європі. З чим це було пов'язано? Знаєте, що в цей період, ну, часто густо цей період ще називають епохою
монополістичного капіталізму. В цей період з'являються величезні компанії, які часто густо контролюють величезну частину ринків внутрішніх певних країн. Такі компанії з'являються і в Нідерландах, і, наприклад, в тій ж самій Великій Британії. Такі компанії були і у Франції, да, ну і, звісно, не тільки в Німеччині, звісно, ну не тільки в Європі, і в інших країнах розвинутих капіталістичних того часу, наприклад, тих же самих Сполучених Штатах Америки. Ну, загалом вважається, що перша така монопольна, ну, яскраво виражена, да, от монополія з'явилася в Сполучених Штатах Америки, і це був стандарт Рокфеллера, да, нагадаю. Але в Європі, Європа, як то кажуть, не пасла задніх, і цей процес він фактично дуже стрімко йшов і в європейських державах. Особливо стрімко, наприклад, в Німеччині, да? Саме тут з'являється велика кількість таких от потужних компаній, які концентрували в своїх руках величезну кількість капіталів. І ці капітали вони могли, ну, вкладати, ну, на свій розсуд або в інновації, або, наприклад, в розширення виробництва, або, наприклад, в, ну, в інфраструктуру, да, тобто будь-що. Да, фактично інвестували, да, розширювали бізнес, вони робили його більш таким строкатим і складним. Ну і скажу, що в 19 столітті ми спостерігаємо ще одну таку дуже важливу деталь, яка відбувається в сфері бізнесу. Це те, що ну, те, що бізнес стає інноваційним. Да? Тобто, фактично, ці компанії вони патентують різні винаходи, контролюють їх таким чином, щоб вони не розповсюджувалися, щоб конкуренти не отримали їх в свої руки. І скажу, що, ну, от, наприклад, підприємці того часу вони часто густо були водночас і прекрасними винахідниками. Ну, от, згадаємо хоча б того ж самого німця Сіменса. Ну, наприклад, ті ж самі французи, брати Перейр та інші. Ну, фактично, от вони побудували справжні величезні імперії з надприбутками. Ну, причому такі, це були абсолютно різні сфери. На початку 20-го століття майже всюди основні цілі завдання підприємців суттєво змінилося. Пріоритетні завдання вже полягали в тому, щоб розробити і вдосконалити механізми масового виробництва, зменшити витрати, знизити собівартість продукції, ну і, звісно, рентабельність та конкурентна здатність, да, забезпечити. Підприємці починають вкладати величезні кошти у ці інновації. Інновації стають більш затребуваними, саме вони дозволяють здешевити виробництво, ну і збільшити в такий спосіб прибутки. Ну і скажу, що в 19 столітті особливо підприємці, бізнесмени там не дбали про екологію. Фактично в цей період з'являються, ну, перші екологічні проблеми. Фактично будемо казати так, що в 18 столітті різні мислителі, не підприємці, да, а в першу чергу різні мислителі того часу, передові уми того часу, вони починають перше замислюватися над проблемами екологічними. Тобто, які, ну, що це були за проблеми? Тобто, вже в 18 столітті стало очевидно, що у зв'язку з тим, що народжуваність збільшується, ну, верніше, населення Європи збільшується і збільшується доволі стрімкими темпами. Мислителі починають, ну, це ж нагадаю, що 17 століття – це епоха просвітництва, да, в першу чергу просвітники, філософи того часу починають піднімати це питання, починають замислюватися над тим, ну, як краще і раціональніше використовувати ресурси, да, ресурси планети, тому що людей стає все більше і більше, населення стає все більше і більше, ну і відповідно у зв'язку з тим, постає проблема, от як цими ресурсами краще розпорядитися, як цими ресурсами краще, як їх краще використовувати ці ресурси. От приблизно така от проблема. А в 19 столітті, ну, незважаючи на те, що ще 100 років тому люди починають замислюватися над цими проблемами, екологічні проблеми далеко не стають такими пріоритетними, і підприємці особливо не дбають про екологічну ситуацію. Знаєте, що на початку 19 століття починається епоха нафти, люди активно використовують нафту в якості такої сировини, звідти багато забруднення, да, активно
ще раніше починають використовувати вугілля, нераціонально використовують різні ресурси, знищать тварини. Ще ви знаєте, що з 17 століття європейці активно полюють, наприклад, за такими тваринами, як слони, ну, за слоновою кісткою, наприклад, це саме такий банальний приклад, я думаю. От для того, щоб виготовити клавіші, або там, наприклад, для фортепіано, або, наприклад, ну, кулі для більярду, от використовували цю слонову кістку, ну, а при цьому гинула така красива і величезна тварина, да, і причому їх вбивали нещадно, да. Тобто це все поступово, ну, ілюструвало, ну, такі от екологічні проблеми, які назрівали, але людство особливо не дбало про їх вирішення, да. Ну, скажу, що, але поступово ситуація починає змінюватися. Поступово починає змінюватися. Як це відбувалося, зараз вам розкажу. У 19 столітті, на початку 20 століття, з'являється величезна кількість нових галузей виробництва. Це транспорт, електротехніка, машинобудування, хімічна промисловість. Модернізація відбувається традиційних галузей, текстильна галузь, харчова галузь. Характерною ризою підприємства при цьому вже називали досягнення значних результатів виробництві. Да? Тобто розвивається велика кількість нових галузей, ну, якщо говорити про початок 20-го століття, це хімічна галузь, це, наприклад, така галузь, як я вже сказав, машинобудування, і це галузі, які, ну, якби, дуже часто негативно впливали на екологію, да, особливо хімічна галузь, і починаються збільшуватися викиди, наприклад, водойми Європи. Станом уже на кінець 19-го століття, ну, Рейн, наприклад, одна з найбільших річок Європи, вона була дуже забруднено, да, і про це чимало історичних джерел свідчать. Те ж саме стосувалося, наприклад, таких річок, як Дунай, або там, або, наприклад, Ельба. Да. Тобто ці водойми дуже серйозно страждали від викидів. Ну і ситуація змінилася, ну, скажу, що тим не менш, бізнес, він поступово починає змінюватися, він не стоїть на місці, і, ну, і звісно, з'являються нові, да, от різні галузі, і бізнес в нових умовах трансформується. Да. От скажу, що на початку 30-х років, ну, ситуація змінюється серйозно в сфері бізнесу. Ну, наприклад, в цей період ми спостерігаємо стан насичення такої сатурації попиту на споживчі товари в цей час в США, а потім, наприклад, в Західній Європі величезна кількість фірм, вони, ну, концентрують свою увагу на рекламі, що конкуренція між ними посилюється, да, за споживача. Ну і фактично ви знаєте, що саме в міжвоєнний період і в Європі, в Сполучених Штатах Америки виникла криза перевиробництва. Да, наскільки ці компанії величезну кількість товарів виробляли, що фактично спожити їх уже не могли. Да, от, люди в результаті оцієї кризи перевиробництва, вона призвела до того, що ці величезні галузі перебували тривалий час у кризі. Ну, наступний етап розвитку бізнесу в Європі, він починається з середини 1950-х років, коли ринкова орієнтація фірм ще більше посилюється. Цей новий етап зарубіжної економічної літератури з менеджменту отримав назву постіндустріальна епоха. Вступ до неї характеризувався досягненням нового вищого рівня розвитку виробництва та добробуту населення. Ну і в цілому в Західній Європі ми це бачимо. Після війни, після Другої світової війни, Європа дуже стрімко відбудовується, завдяки в тому числі підтримці фінансовій Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, що план Маршалла, да, реалізується, ну і починаються інтеграційні процеси в 50-х роках, Союз вугілля і сталі, да, потім Євроатом, фактично це було початок Європейського Союзу, витоки Європейського Союзу. Європейці усвідомлювали, що треба раціональніше використовувати ресурси, які доволі обмежені на європейському континенті. Ну і крім того, ну, національний ринок будь-якої країни, він теж обмежений. Щодо того, щоб стимулювати інновації, щоб йшов розвиток економіки, треба було мати більш ємкий ринок. І оці інтеграційні процеси, вони могли це забезпечити. Ну а далі починається епоха масового збуту.
Ви знаєте, що ну або формування суспільства споживання, ну знаєте, що це якби прояв такого ну стадії цивілізації, як то кажуть, та от в історії будь-якої країни це етапу комфорту та економічної безпеки. Підприємства швидко адаптуються до змін навколишнього середовища, в політиці, економіки, суспільства, технологіях. Без цього підприємець не в змозі забезпечити своє майбутнє. Доказовим підприємницької діяльності є конкретна здатність організації. Сама підприємницька поведінка характеризується як ну, такий от ризикована, спрямована на максимальні можливості, да, от, політика. Ну і скажу, що от кілька етапів можна виділити, да, от розвитку бізнесу в Європі, ну і загалом в західному світі. Ми будемо казати, в принципі, про Європу в контексті західного світу, бо що Європа, вона одна із ну, фактично передових, да, регіонів в плані розвитку бізнесу і підприємництва. І так історично склалося. Фактично саме там зароджувалася ця підприємницька активність. Ну і скажу, що на першому етапі пріоритетною умовою розвитку є спрямованість на виробництво, пошук нових технологій. Як я вже казав, це, наприклад, в 19 столітті, на початку 20 століття ми бачимо. На другому етапі зростає питова вага нетрадиційних рішень в підприємництві з урахуванням нових досягнень науко-технічних та економічних сферах. Ну, це специфічні потреби споживання продукції, послуг, а також більш диференційований підхід до людського чинника. Наступний етап – це ознаменує собою зміщення акцентів на удосконалення системи управління. Тобто це якраз сфера менеджменту. Да? Ну і сучасний етап – це розвиток підприємництва, передбачає урахування деталі зростання кілька факторів. Це політичний, соціальний, етнічний, економічний, що мають як безпосередній, так і опосередкований вплив на виробничі процеси. Найбільше цінується здатність підприємців адекватно реагувати на зміни, вміння їх передбачити. Да, фактично, це ми вже спостерігаємо на сьогоднішньому етапі. Да? Ну, а що ж таке сталий розвиток? І коли він прибув, ну, почав бути пов'язаним зі сферою бізнесу? Давайте от до цього другого питання ми з вами підійдемо. От скажу, що загальна концепція сталого розвитку полягає в тому, що це якби пошук встановлення балансу між задоволенням сучасних потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включаючи їхню проблему в безпечному і здоровому довкіллі. Ну, часто-густо ви знаєте, що сталий розвиток пов'язує в першу чергу з екологією, екологічними проблемами, це не зовсім правильно, а це більш широко. Да? Тобто це захист інтересів майбутніх поколінь, це не лише завжди, ну, це не лише екологія, да, там різні сфери пов'язані, хоча в значній мірі екологічні проблеми. Да? От вони якраз зі сталим розвитком пов'язані. Фактично, сталий розвиток – це керований розвиток. Да? Основою його керованості є системний підхід та сучасні інформаційні технології, які дозволяють дуже швидко моделювати різні варіанти, напрями розвитку, з високою точністю прогнозувати їхні результати та вибрати найбільш оптимальні при цьому. Да? Ну, і скажу, що є певна історія формування концепції сталого розвитку. Я тут для вас посилання таке от зробив, щоб ви могли про це більш детально почитати. Ну, але от кілька слів таке про це теж скажу. Це перед вами Ніколас Джорджеску Реген. Ну, як ви зрозуміли, він за походженням, ну, має таку румунське походження. Ну, але як вчений, в принципі, ну, це лише етнічне походження, будемо так казати, так? Але це американський вчений, вже відбувся в Америці, жив в Америці більшу частину свого життя. Він фактично досліджував розвиток економіки з природними обмеженнями та робив спробу поєднати термодинаміку з економічним, ну, з економікою довкілля, да, з економікою довкілля. От фактично, це була людина, яка вже концептуально, ну, підготувала от цю
теорію, да, сталого розвитку. Да, от саме його називають таким от людина, яка стояла біля витоків цього. Ну, а це перед вами Кеннет Болдінг, це американський економіст, соціолог, педагог, поет та такий міждисциплінарний філософ. От він якраз ще в 1966 році пов'язав проблеми довкілля з принципом рівноваги речовин. З принципом рівноваги речовин. Айрес і Колхерсен, він використовував підхід балансу матеріалів та вхідних та вихідних систем. Тобто, фактично, оці всі люди, вони, ну, якби стояли біля витоків цієї концепції. Ну, але от людина, яка, напевно, зробила найбільший внесок в формування концепції сталого розвитку, можемо вважати такою людиною Германа Дейлі. Він, ну, якраз є автором інноваційної економічної теорії сталого розвитку. Ця концепція була системно висвітлена в монографії «Поза зростанням. Економічна теорія сталого розвитку». Фактично, саме тут, ну, вперше були дослідження такі якраз економічні аспекти забруднення довкілля. Ну і скажу, що Герман Делі людина доволі відома, він працював в Світовому банку і, ну, а далі почав активно займатися наукою. Ну і фактично дуже непогано був обізнаний з макроекономічними процесами, не тільки фінансовими, іншими. І завдяки цьому йому вдалося от якраз зробити таку доволі таке серйозне дослідження. Да? От як він тлумачив цей термін сталого розвитку? Це знову таки його світлина, от зверніть увагу, він тут зображений тільки в іншому трішки образі. Да? Це що таке сталий розвиток? Да? Це гармонійний, збалансований, безконфліктний процес всієї земної цивілізації, груп країн, регіонів, субрегіонів, а також окремо взятих країн нашої планети за науково обґрунтованими планами, методами системного підходу. Коли в процесі неухильного, інноваційного, інтенсивного, але не екстенсивного економічного розвитку, країна одночасно позитивно вирішується комплекс питань щодо збереження довкілля, ліквідації експлуатації бідності, дискримінації як кожної окремої людини, так і цілих народів чи груп населення, в тому числі за етнічною, расовою і статевою ознакою. Ну, десь 1980-ті роки почали говорити про екорозвиток, розвиток без руйнування, необхідність якого розвитку екосистем. З'являється Всесвітня стратегія охорони природи, вона була прийнята в 1980 році за ініціативою ЮНЕП, це Міжнародного союзу охорони природи, так, Всесвітнього фонду дикої природи. І це був перший міжнародний документ, де було згадано таке поняття, як сталий розвиток. Ну і фактично в європейських країнах, звісно, цей проєкт, ну, до нього долучилася велика кількість ну, європейських країн. Взагалом європейські країни до цих проблем були дуже дотичні, і фактично вони і в інтелектуальному сенсі, і в практичному сенсі були якби серед провідних країн в плані розвитку цієї концепції. Ну, скажу, що була ще далі, да, от, така турбота про планету Земля, стратегії стійкого розвитку. Це було друге видання ВСОП, яке датується жовтнем 1991 року. В ній підкреслювали, що розвиток повинен базуватися на збереженні живої природи, захисті структури, функцій і різноманіття природних систем Землі, від яких залежать біологічні види. Для цього необхідно зберігати системи підтримки життя, життєзабезпечення, зберігати такі от біорізноманіття, да, стійке використання ресурсів, да, от забезпечити. Ну і з'явилися дослідження з екології, з екологічної безпеки, національної безпеки. Тобто поступово концепція сталого розвитку стає все більше і більш такою досконалою, складною, да, і обростає різними концепціями, різними теоріями навколо себе. Ну, практичне застосування. Ще про це кілька слів скажу. Ви знаєте, що, ну, в Європейському Союзі наразі не представлена Норвегія, але це європейська країна, і от якраз вона дуже активно
долучена була до екологічних проблем. До речі, часто густо Норвегію критикують за часто густо непослідовне ставлення до екології в цілому світі. Ну, наприклад, тривалий час говорили там про нафтову галузь Норвегії, яка дуже розвинута, да, там китобойні промисли, да, до яких долучена Норвегія. Ну, але тим не менш, Норвегія теж бере активну участь в реалізації концепції сталого розвитку на практиці. От в 1987 році у доповіді «Наше спільне майбутнє» Міжнародна комісія з навколишнього середовища з розвитку під головуванням тоді екс-прем'єрки Норвегії Гру Брундтланд, вона, ну, там була поділена основна увага якраз необхідності сталого розвитку, який забезпечить потреби нинішнього покоління без того, щоб завдати шкоди майбутнім поколінням. Да? Ну і термін «сталий розвиток» на конференції в Ріо-де-Жанейро 1992 року був прийнятий на порядку денному 21 століття. Означався як розвиток, що задовольняє потреби теперішнього часу, не ставлячи під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої власні потреби. Всі наступні визначення поняття за основу брали лише це тлумачення сталого розвитку. Власне, термін «сталий розвиток» має досить суперечливий характер. От скажу, що в англомовній літературі «sustainable development», я думаю, що вам відомий цей термін, він означає підтримуваний, якщо дослівно прикладати цей термін, то це підтримуваний розвиток. Да? Досить цікавий є, наприклад, французький варіант, ну, якщо дослівно прикладати, це міцний тривалий розвиток. Да? Міцний тривалий розвиток. Але це синонімічні поняття. Да? В будь-якому випадку термін, ну, прикладається як сталий розвиток. Хоче породжує різні розуміння його змісту, різне розуміння його змісту. До кінця 60-х років жодна з європейських країн не мала чіткої політики стосовно довкілля. Студентські заворушення кінця 60-х років, я думаю, що вам відомо, це такі історичні явища, наприклад, Червоний май, травень, перепрошую, у Франції, наприклад, студентські заворушення в Федеративній Республіці Німеччині, вони вже в багатьох країнах Західної Європи спостерігалися. Активна молодь, це якраз молодь, яка народилася після Другої світової війни, от вона, якби, її було багато, да, тому що був такий сплеск народжуваності в Європі після Другої світової війни. От. І цей сплеск народжуваності, він призвів до того, що, ну, велика кількість нового покоління, да, от, велика кількість молодих людей вийшла якби на політичну авансцену. Да, от, наприкінці 60-х років, ця активність проявилася якраз в цих заворушеннях студентських, які спостерігалися в першу чергу у Франції, в Німеччині. І от молодь починає піднімати ці екологічні проблеми. Часто густо це, ну, так було не концептуально, але часто емоційно, але тим не менш ці проблеми ставляться. От, на конференції ООН про довкілля людини, яка відбувалася в Стокгольмі в червні 73-го року, ну, тоді був в доповіді Римського клубу про межі зростання. Ця проблема, до проблеми довкілля починають привертати увагу всієї Європи. Ну і все більше і більше європейських країн починають замислюватися, розробляти стратегії вирішення цих проблем. До того ж, саме наприкінці, верніше, на початку 70-х років з'являється така організація Greenpeace, я думаю, відома вам організація, вона, ну, міжнародна, неурядова, вона з'явилася в Канаді, в місті Ванкувер, але, ну, своєю діяльністю вона активно розгортала і в Європі. Ну і основне завдання організації було сприяння екологічного відродження, і для того, щоб, напевно, найбільш важлива, да, от в контексті нашої лекції, місія Greenpeace, це була місія привернути увагу людей та влади до збереження природи. Greenpeace — це була та організація, яка, ну, активно це популяризувала. Формальна та інституційна спільна екологічна політика в Європі бере свій початок від конференції глав держав та урядів, що відбувалася в 1972 році в Парижі. В середині 90-х років минулого століття ефективна екологічна політика, вона виділяється в один із пріоритетних напрямів діяльності ЄС.
А ну, нагадаю, що з 93-го року вже був Європейський Союз, да? А в 1998 році було проголошено про включення питань охорони навколишнього середовища у всі напрями політики. Тобто, фактично, ну, дивіться, за цей короткий проміжок часу існування вже Європейського Союзу, нагадаю, що це вступ в силу Мастрихтської угоди, це 93-й рік, і фактично от за короткий час існування Європейського Союзу екологічні проблеми стали одним із найбільш пріоритетних і проблем сталого розвитку Європейського Союзу. Ну і важливим кроком стало підписання Амстердамського договору, це 97-й рік минулого століття, да, в якому високий рівень екологічного захисту визначався як один з абсолютних пріоритетів Європейського Союзу. Перші установчих документів, це Римський установчий договір 57-го року, ЄС не надавалося повноважень в галузі охорони довкілля та природоохоронних заходів. Зі зростанням значимості охорони і збереження навколишнього природного середовища в ЄС на засіданнях глав держав ЄС приймалися рішення щодо розвитку діяльності організації в цій сфері. Поступово проблеми збереження навколишнього середовища фактично виявилися, ну, монтованими в діяльність майже всіх інститутів Європейського Союзу. Це Рада Європи, Комісія Європейська, да, Європейський парламент, суд, Рахункова палата. Ну, і без перегляду положень основних договорів, документів, да, фактично всі ці перегляди не супроводжувалися тим, що, ну, ці проблеми сталого розвитку, проблеми екології, вони там лише поширювалися, набували вагу, будемо так казати. Да? Питанням захисту та поліпшення стану навколишнього середовища відповідно до положень договору програми дій Європейського співтовариства в сфері навколишнього середовища опікується Європейське екологічне агентство, інша назва Європейське агентство з питань довкілля, що здійснює моніторинг, збір та аналіз інформації про навколишнє середовище для оцінки ступеня екологічної небезпеки, створення умов для розробки законодавства і реалізації програм збереження довкілля. Ну і скажу, що в 1979 році в Федеративній Республіці Німеччини внаслідок об'єднання низки неформальних громадських організацій, насамперед екологічних, лівосоціалістичних, була створена ще й партія «Зелена». Та, ну, її виборці та симпатики були вихідцями з позапарламентських рухів, різних організацій, як то, наприклад, антиядерний рух, рух за мир, громадянська ініціатива. І, звісно, ці організації, ну, ці партії, вони стають, ну, доволі потужними і помітними в Європі. Ну, нагадаю, що впродовж фактично тривалого часу, починаючи з кінця 70-х років, особливо 80-ті роки, серед парламентських фракцій Німеччини неодмінно була партія «Зелених». Вона займає нішу таку, знаєте, ну, лівоцентристську поряд з соціал-демократами, ну, але разом із тим вона дуже легко блокується, наприклад, із помаранчевими лібералами, наприклад, навіть ХДС, ХСС, правоцентристами. Тобто, в принципі, партія така ближче до центру, аніж ті ж самі соціал-демократи. Ви знаєте, що зараз це теж парламентська фракція, серед уряду також є представники. От, і партія «Зелених», ну, так, партії «Зелених», вони починають відігравати провідну важливу роль в інших країнах Європи. В тому числі, ви знаєте, в Україні з'являється теж партія «Зелених», була партія «Зелених», ну, наскільки, ну, потужна, як, наприклад, у тій ж самій Німеччині, але, тим не менш, «Зелені» так само є в Україні, ну, їхня діяльність доволі помітна. Ну, і скажу так, що от їх часто характеризують як такі більш ліві політичні сили, тому що, ну, в чому їх така от лівість проявляється? Тому що вони, ну, знаєте, що екологічні проблеми, їх вирішення потребують якби коштів, і вони часто густо ставлять питання про збільшення там видатків, бюджетних видатків на екологію, на різні програми там і так далі. Саме це дає підстави називати їх такими більш лівими політичними силами. Ну, скажу, що ще були ж міжнародні конференції, до яких активно долучалися Європейський Союз, наприклад, конференція в Ріо-де-Жанейро
в 92-му році. Ця конференція вона розглядала оточуюче середовище соціально-економічних розвиток як взаємопов'язані, взаємозалежні області. Ну і високої якості навколишнього середовища, здорової екології для всіх народів світу, задоволення людей та збереження сталого розвитку протягом тривалого часу і періоду. Всі ці питання були дуже-дуже важливі для загалом європейських країн, для і конференції Ріо-де-Жанейро. Після конференції в Ріо, попри всі декларації, досягнені рівноважного стану між екологічним розвитком, соціальною спільнотою та навколишнього природного середовища, цього не сталося. Навпаки, ситуація погіршується, ускладнюється з кожним днем, хоча спроби подолати кризові явища в соціально-економічних сферах, вони робляться, да. Ну, скажу так, що європейські країни в цілому так би слідують тим нормам, які приймалися на конференції в Ріо, там і інші, я про них зараз трішки детальніше розкажу, але країни, ну там, наприклад, азійські, там країни промислові, вони, ну якби, часто густо не зважають, да, на всі ці домовленості, особливо не дбають про екологічні проблеми. І, ну, скажімо так, не від Європи йдуть на сьогодні найбільше така екологічна небезпека. Далі був Кіотський протокол, про який я просто не можу не згадати, до якого долучилися як країни Європейського Союзу. 30, якщо бути точніше, 38 країн долучилися до Кіотського протоколу та Європейський Союз. А Європейський Союз станом на 97-й рік – це доволі велике вже об'єднання. В грудні 1997 року це було підписано. І це стосувалося якраз скорочення викидів газів СО2, да, ви знаєте, вуглекислого газу. Ну, ви знаєте, що це накопичення цього газу, воно сприяє парниковому ефекту, тобто фактично глобальному потеплінню, ну і, звісно, екологічним проблемам. Оцей Кіотський протокол, він був фактично першим ефективним інструментом стимулювання сталого розвитку на різних рівнях. Від глобального до регіонального. Ну, враховуючи те, що країни з різних частин світу долучилися до нього, тут правда глобальний його масштаб. Надалі була Боннська угода, в Німеччині була підписана, яка встановила також правила розвитку викидів таких газів, схеми торгівлі квотами та викиди між державами, система контролю та виконання зобов'язань. Підписаним Кіотським протоколом передбачалося, що підписання Кіотського протоколу відбулося на саміті в Йоханнесбурзі в 2002 році. Проте ратифікація Кіотського протоколу на саміті в Йоханнесбурзі остаточно вирішена не було. Причиною стала невизначеність наукових знань про дію парникових газів, тобто не було чітко достеменно доведено, що викиди ці сприяють. Да. До цього часу дуже багато скептиків, людей, які, ну, якби не вірять в те і ставлять під сумнів те, що саме цей парниковий ефект призводить до глобального потепління. Багато досліджень свідчать про те, що це такі циклічні закономірності. От нагадаю, що там за часів середньовіччям було, наприклад, похолодання дуже серйозне. Да? Зараз якби ситуація з тих часів змінюється, поступово відбувається потепління, яке йде до цього часу. Далі буде знову якби похолодання, тобто це такі циклічні ефекти, да, які абсолютно не залежать від викидів СО2. Але є інші концепції, якраз значна частина дослідників, ну, б'ють на сполох і говорять про те, що саме викиди цих СО2 призводить до того, що збільшення викидів СО2 призводить до цих екологічних проблем. Ну і в результаті Кіотський протокол набрав чинності лише в 2005 році. Його механізм, в тому числі система міжнародної торгівлі квотами та викидами, проходить лише, ну, першу практичну перевірку. Натомість дія самого документа вона вичерпується в 2012 році. Ну і скажу ще кілька слів. Важливими з точки зору стимулювання сталого розвитку були рішення, прийняті на міжнародній конференції з фінансування розвитку. Конференція проходила в Монтерей, Мексика, це 2002 рік. Глави держав, урядів країн світу відзначають дефіцит ресурсів,
заклики досягти інтернаціонального погодження цілей розвитку, в тому числі тих, що містяться в цілях тисячоліття. Вони запропонували використовувати такі інструменти. Ну, наприклад, додаткові важелі, інвестиції в екологічну сферу, розвиток ринків капіталу через банківську систему, проводити розсудливу бюджетну політику, зменшувати вплив інфляції, сприяти високим нормам екологічного зростання, повній зайнятості, використання бідності, цілі цінові стабілізації. Да, от ці всі цілі були ключовими. Наступним етапом втілення ідей сталого розвитку, коли ми вже доходимо до кінця, да, це світовий саміт зі сталого розвитку, да, це 2002 рік. Саміт, там були представлені країни, уряди різних країн світу, в тому числі, звісно, європейські країни. Зустріч дала змогу об'єднати велику кількість інтересів, які представляли голови держави, урядів, так і керівники, експерти з галузей. Тобто поступово ця, ну, фактично ця конференція в Йоханнесбурзі, вона дала дуже серйозний теж поштовх не тільки до вирішення цих проблем, ну, не тільки до таких теоретичних досліджень, да, екологічних проблем, але й пошуку шляхів практичного вирішення цих проблем. Да. Ну, скажу, що в ній взяли участь більше 22 тисяч осіб, зокрема більше 8 тисяч представників недержавних організацій, бізнесових структур та дуже багато журналістів. Дуже багато журналістів. В процесі підготовки та до зустрічі та на самій зустрічі було оголошено про більше як 200 парламентських пропозицій, зосереджених в багатьох вирішальних напрямах сталого розвитку. Для реалізації цих партнерств було виділено значну кількість коштів. На саміті було відмічено, що за минуле десятиліття рішення прийняті з довкілля, охорони і переходу до сталого розвитку багато в чому виявилися не виконаними. Проте, попри загальне економічне зростання, глобалізаційні процеси, що розвивалися, це не принесло істотного поліпшення в якості життя більшої частини людства. Так, розвинуті країни, що на фінансування заходів з вирішення екологічних проблем, в середньому витрачають десь, ну, не більше 0,3 від ВВП. Замість рекомендованих умов 0,7. США, наприклад, відраховують засоби в розмірі, ну, верніше, кошти в розмірі 0,1 ВВП. В той же час уряди розвинутих держав продовжують субсидувати там національних виробників, ну, які часто забруднюють екологічні, ну, роблять екологічні проблеми. Причому бюджетні витрати зросли з 650 мільярдів доларів до 1,5 трильйона доларів на рік. І цієї суми, як вважають експерти, сповна вистачило для повного виконання засобів, намічених у порядку денному на 21 століття. Для реалізації прийнятих в Йоганнесбурзі зобов'язань учасники саміту виступили з конкретними ініціативами. Так, США оголосили про виділення 970 мільйонів доларів протягом 3 років на проекти в області водопостачання і санітарію. Інвестували десь приблизно 90 мільйонів доларів. У 2003 році в програму сталого розвитку сільського господарства при виділенні 53 мільйонів доларів на лісове господарство Європейський Союз оголосив про ініціативу «Вода для життя», теж, да, яке передбачено, було закладено в програми відповідні. Крім того, Європейський Союз, ну активно вирішує екологічні проблеми, які стосуються не європейського континенту, а, наприклад, Африки, то ця вода для життя – це проблема, яка, в першу чергу, для африканського континенту характерна, дуже багато посушливих регіонів, ну і також Центральна Азія. Ну і скажу, що Європейський Союз також виступив з ініціативою партнерства в області енергетики, ну і там з величезним інвестуванням, там десь приблизно 700 мільйонів доларів. Ну і скажу, що ви знаєте, що такі десятки основних електроенергетичних компаній європейської сімки підписали з ООН документ про сприяння технічним
співпраці і розробці проєктів у сфері енергетики країн. Загалом ця галузь вона дуже перспективна і для України. Зараз дуже багато говорять про те, що, ну, особливо, звісно, після війни Україні треба займати активну цю нішу, бо найближчим часом, ну, попит на електроенергію буде лише зростати, а Україні дуже непогані. Ну, основа для видобутку енергії, можливості для її експорту. Ви знаєте, що напередодні якраз ці активної фази війни, активізації війни, Україна якраз інтегрувалася в європейський простір. Будемо сподіватися, що ця галузь буде давати Україні небоякий прибуток. Ну, скажу, що також все більше і більше сталий розвиток впливає на, наприклад, будівництво інфраструктури, а саме доріг, будівель. Ну, скажу, що стосується це сільського господарства. Да? Ви знаєте, що часто густо, ну, виробництво зерна або, наприклад, певних культур, воно призводить до екологічних проблем. Ну, і фактично для того, щоб, ну, покращувати якість ґрунту, треба там відповідні заходи робити. Видобуток корисних копалин – це теж питання, яке пов'язано з екологією. В приватному сенсі це заробітна плата повинна компенсувати витрати на відновлення здоров'я. Це теж сталий розвиток. І тут Європейський Союз так само, ну, ці питання ставить. Медичні препарати та хірургійні операції повинні не лише вирішувати поточні проблеми, але й призвести до поліпшення цілому стану здоров'я людини. Ну і навчання та використання праці з жінок не повинно призводити до відмови від виконання основних зобов'язань. Да, жінки – це народження дітей. Це теж та проблема, яка наразі стоїть перед Європейським Союзом. І це так само є проблема, теж сталого розвитку. Ну, от це наші такі підсумкові результати. Друзі, це те, що я вас просив зробити. І що я далі хочу анонсувати ще для вас. Ну, скажу, що, ну, сьогодні я вам розповів про те, от як Європейський Союз прийшов до, ну, як визріла оця концепція сталого розвитку, як вона розвивалася, да, що вона собою представляє, як вона змінювалася в часі. Да, я фактично ці всі речі для вас сьогодні озвучив. Далі ви будете вже працювати з економістами, і далі вам будуть розповідати про бізнес-моделі, да, от сталого розвитку. Тобто це буде стосуватися не тільки, ну, Європейського Союзу в цілому, ну, але і це буде стосуватися окремих європейських країн, які самі по собі представляють собою дуже, ну, цікавий кейс. Ну і я запрошую вас наступного тижня на лекцію, яка буде в той же самий час. Приходьте, будь ласка, ми будемо всіх вас раді бачити. Ну, це вже буде інший викладач, який більш детально вам розкаже про те, як ви будете працювати на лекціях і на семінарських заняттях. Ну, а на сьогодні, друзі, я дуже вам дякую, що долучилися до нашого проєкту. Незабаром вас долучать до дистанційного курсу, який вже нами розроблений. Ну, поступово наповнюється матеріалами, ви будете послуговуватись тими матеріалами. Ну і, звісно, ми обіцяємо, ті, хто дослухають, ті, хто відвідають всі наші лекції, ті, хто, як то кажуть, не буде лінуватися, да, і зробить, виконає ті завдання, які вам будуть пропонуватися. Звісно, ми вам обіцяємо сертифікати. Сертифікати красиві, обіцяю, да, і учасників якраз модулю МОНЕ, які, сподіваюся, будуть гідним доповненням до вашого портфоліо. І, звісно, ну, а для викладачів, наприклад, які регулярно відвідують наші лекції, це буде як такий от, як активність, яка стане підвищенням, буде зарахована як підвищення кваліфікації вашої. На сьогодні ж все, друзі. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую, що долучилися. Всього вам найкращого і до побачення. До побачення. Наступного тижня будемо вас чекати. Щасти вам. Дякую, до побачення. До побачення, щасти вам.
до побачення. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. До побачення, колеги.